Привіт, це мама Артем Наруто, і ми сьогодні будемо знімати Майнкрафт, да? От наше все. Я вже казав тій серії, що коли я ще поза, коли ще не знімав був, я постараю переніс ті всі речі туди, ну я це вже казав. А чим ми займемося сьогодні? Ну, в принципі, навірно, я не знаю. В тій серії ми ще построїли таку замечательну лесенку. На початку серії, коли не знімали. Ні, поза тій серії, но та серія не записалася, і ми построїли лісеньку, і пішли в шахту, і ви цього не бачили. Бо то, що серія не записалася. Вот так. Що ми ж сьогодні ми займемося? Ми сьогодні будемо такою, якби, ну, не знаю, такою переплавкою віщей. А ні, воно вже переплавилося. Оце то ви передали мене. Серйозно. О, все. Я зараз собі зроблю броню. І, навірно, буду починати робити ферму лута. Мені кажеться. І тоді зробимо вже цю. Як я? Лук у мене, вроді би, був. Чи я його просрав? Не помню. Так, а що я хотів? Я не помню, що хотів. Туду. Серйозно, туду. Юкер сидить коло мене, але він не здоровився, бо то, що він не грає. Так. Так, собственно, нормально, вроді би. Я не помню, серйозно. Ну, боже, боже, люди. Туду, м'яра. О. Да, ферму лута, вроді би щось я забув, серйозно. Та ладно. Ні, серйозно. Та це не круто взагалі. Тут думара. Дум-туга-дум. Куди, блін? Вот. Я, звісно, вже не поняв, як ту ферму лута строїти. Давно її не строю, звісно. Так, кірку собі создам. Опа. Все. І... Юків, як я казав, вже був переїхав на другий поверх, щоб не строїти дом собі. Вот так от. Щоб зекономити нам час. Опа. Ой. Опа. Опа. І сюди. Опа. І туди. Опа. Все. Все. Ми красавчик. Так. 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 Ну, я не знаю, давайте, точно я задав. Я хотів собі броню зробити. Все. Все, згадав. Все хорошо. Так, що нам нужно? У нас скоро кінчиться це і це. Давайте це знімаємо. Кидаємо в мусор. Може на запас. Опа. І робимо собі нову броню. Ось таким от образом. Оп. І оп. Ось таким от образом ми зробили броню і вдягаємо її. І тада, ми супер чувачки. Так. І давайте поспимо, навірно. Опа. Ой, не туди зайшов. Давайте. Ой. Опа, все. Ми лягли. Оп. Все. Я вот такого думаю, навірно. Чим би ми сьогодні могли зайнятися? Я хотів ферму лута починати строїти, але не знаю, чи ми для цього готові ще. Давайте подивимося. 11 стаків у нас є. 1 стак, 2 стака, 3 стака, 4 стака. 4 стака, 4. 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. 13. 13 тільки стаків у нас. Нічого. Ладно. Хорошо. Тоді. Вот так. І ой, не туди поклав. Перекладу. Оп. Оп. І покладу оце. Все. Так.
Вот так вот. Вот. Так вот. Ну, вроде бы один стакил. 12 чи скільки? Да, вроде 12. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шість, сім, вісім, дев'ять. 10, 11, 12, 13, 14. Ну ладно. Тоді, мені кажеться, будемо займатися це вже трохи пізніше, а зараз ми, мабуть, будемо строїти ферму якусь, так? Да? Да, я думаю, що це правда, так? Давайте. Давайте. Що ми візьмемо? Арбуз, ферму гарбузів. Давайте попробуємо зробити ферму гарбузів. Да, от сімена наші. Трошки сімена зробили. Три сімена. What the hell is that? Ну окей, зробимо трохи побільше. От так, думаю, хватить. Тепер нам треба скрафтити мотигу. Вона у нас, кстати, є. Все, ми її скрафтили. Тепер ми кладемо залізо сюди. І, кстати, у нас його лишається доволі мало. Окей. Тепер нам треба оприділитися, де ми її построїмо. А построїмо її, мабуть, в ото рядышком. Давайте же ж почнемо. Чи ні? А, нам треба дерево накопати. Нарубати. У нас є топор, побігли. Це в нас серія така якби розсеряна, не запланована. Ну, ладно, так уж бить. Оп. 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 Де я? А, от я. Все. Ми є. Ой. Опа. Ой. Щось мені недобре. Лучше б я не їв торта. Хоча? Ні, я ж не торт їв. Ну, ладно, забейте. Оп. Оп. Все. Надіюсь, це хватить нам цього. Так. Ну, скільки ж вона блоків буде? Ну, хай буде раз. Два. Ой. Ай! От. Ай. Ой. Окей. Два. Ага, ладно, окей. Це значить сюди. Ні. Ой. А, вот що хотів. Так, щоб сунеться так. Ой, що ти? Вже налякався, думав, хто це там такий стоїть? Думав, зомбі, але як він може стояти там, якщо... Цей. Так. О. Так. Ой, це велика глибина. Точніше, яка глибина. Точніше, що я верзу. Так от. Давайте тако прискоримо це. І потім от так от. Ой, Ізвиняюсь. Так от. Потім. Ага, да. Точніше, от так от. Вроді би, якщо я не ошибаюсь, бо я вже давно не робив ферму. Опа. Отак, вроді би. Да, вроді би так. Все, так, правильно. Я просто дуже давно її не робив. І трошки забув, як робити дизайн, іменно, як красиво її зробити. Звісно, хтось дивиться і зарака, ти що, дебіл, за чим ти тратиш це дерево? Ти міг його переробити. Насправді ні, якщо ти хочеш, щоб все було красиво, то... Окей, я поняв. Не хватило дерева. Окей, йдемо нарубаємо, быстренько. Вот, все. Опа. Якщо ви, звісно, чуєте постійні звуки, то не звертайте на них уваги. Якщо ви чуєте, що я тихо говорю, то теж на це не звертайте увагу. Опа. Отак. Кстати, мені треба щось рішити. А як же ж?
Блін, а та що він зівається з мене? Два дерева, то ладно. Блін, давай, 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 біжи. Чо ти такий криворукий, чо ти такий медленний? Тобі які штани, блін, без тульчі треба. Серйозно. Так от. Вот, вот. Так вот. Вот так вот. И вот так вот. Так вот. Так вот. Так вот. Все. Все должно хватить. Побігати. Пім-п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 ім. Оце паркурист просто дебіл якийсь. Опа, все. Красавчик. Побігли, побігли. Опа. Опа. Далі наша мотига. І дістаємо її, робимо таку ферму. Опа, опа. Опа, опа, опа. Кстати, я... ну ладно. Хай от також бить вже. Я забув, що істочник робиться з... А, ну ладно. Серйозно, я давно не робив ферм. Дуже багато давно не робив їх. І вона в мене така, виходить, маленька, чи що. Ну да, така маленька в мене вона виходить, але нічого. Надіюсь, вона буде рости. Це буде дуже довго рости, навірно. Ну ладно, так уж бить. Так. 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 О, все, наша ферма построєна. О, тепер я буду надіятися, що вона буде рости і буде все нормально. А тепер ми будемо, навірно, робити балкон. Да, будемо робити балкон в нашому домі. Да, десь примерно, ну, хай буде тут. Такий балкон в наш дворець виглядати буде він. Отак от, таким от образом ми ламаємо цього. Потім ми ламаємо ще це. І це. Ага. І тут, навірно, ще ламаємо. І тут кладемо дерев'яшку. Дерев'яшку ми кладемо таким от образом. Тоже таким от образом. Таким. Таким от образом. І кладемо. І сюди кладемо. І вот так у нас виходить така яка штука. І нам нужно, що нам нужно? Да, нам нужно цей, як його? Забор, у нас його не так багато, і ми його тако скрафтимо. Два, три, норм. Все, побігли. Вот у нас 9 заборів, надіюсь, нам цього хватить. А якщо ні, то все одно скрафтимо. Опа. І ще, наверное, на блок треба прокопати. Точніше, построїти. Опа. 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 Вот так. Вот таким вот образом. Вот таким. І давайте... Ой-ой, пролагало, не знаю, що. Окей. Нічого. О! Ну, от так оце буде виглядати у нас. Опа. Опа. О, все. Ні. Ой, пролагало. Нічого. Нам треба ще один забор. Чекай, я забув, що... А, точно, спало. От так от. Все, у нас два забори. І ще один лишній лишається. І... Все, та-дам, ми зробили забор. Точніше, який забор, балкон. Вот такі в нас прилічненькі. І тепер я постійно буду закінчувати серію отако. Всім спасибо за просмотр, і з вами був Артем Наруто, і всім пока. Ну, я, звісно, не закінчую серію, я просто вам показую, як я буду... Минуту. Я кривий чи я дебіл, не знаю. Серйозно, давайте подивимося на це. Не поняв. А, я ж кришу не достроїв в цьому доміку. Коротше, серйозно, я кривий якийсь. Я строїв домік без вас цей, ну, переносив віші. І я спішив дуже. І тут таке вийшло, я не повністю його достроїв. Капець. Піду за цими, за сходами. Беремо. Це в нас серія чисто по темі
Ми просто чисто займаємося домом і фермою. От так от. І цим. А я думаю, що це за дира у мене в домі? Точніше, не в домі, а в... Цей, як я? В сховищі. В сховищі, взагалі. Так от. Опа, опа. І оп. І. Да, все, ми достроїли. Супер. Тому ми... І, повні, норм. Тепер ми зробуємо цього. І, виходить, у нас такий суперкрасивий домик. Точніше, не домик, а сховище, яке забувається постійно вже. Вот так от. Тепер нам треба зробити тут такий забор взяти і таке... Якби... Я кривий чи що? Я не зрю, Боже! Боже мій! Боже, кривий, кривий, кривий. Переробляти, переробляти срочно. В общем, дивіться, який косяк вийшов. Я трошки не в тему зробив. Дивіться, що. Я... О, Боже мій. Чекайте минуту. Да, вот тут тоже треба такого. Опа. Не, да. Опа. Ще... О, і тут дерево представити. Я трошки не розчистав, і змініть, я косий якийсь. Опа. Ну, з кожним буває. Що тут же ж зробити вже. От так от. І отак от. То ми закриваємося забором. Отаким от образом. Чекайте. Нічого не збив. Не розчитав. Опа. І опа. І поп. Та-дам. Все, ми зробили. Тепер сходимо вниз і дивимося, чи в нас воно ровно, чи ні. Все, в нас воно ровно. Вроді би. Да, в нас воно вроді би прикольно виглядає. Такий балкончик в нас. І тут теж зараз такі штучки я проставлю. Ну, це вже я зроблю, навірно, без вас. Всім спасибо за просмотр, з вами був Артем Наруто. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Ну і підписуйтесь на мій другий канал, і ще на третій канал, на якому відео поки нема. І всім пока!